все. Вот все булава нам. Наши хлопчики идут. Да выйти в бред! Звільнений від орків силами 35-ї окремої бригади морської піхоти, батальйон морської піхоти. Урочисто вішаємо жовто-блакитний стяг над Давидовим городом. Слава Україні! Херсонщина з двох боків вздовж Каховського водосховища та зверху, прорвавши російську оборону по Інгульцю, українські сили обрушили російський фронт, часто під шквальним вогнем противника. Їде танк. Давай, задню, давай. В сторону. Новопетрівка. Зараз будемо знімати цю тряпку. Росіяни затято обороняли плацдарм в районі Давидового броду Великої Олександрівки. Але зламавши опір окупанта, наші бійці пішли вперед. У нас історичний момент. 7-й батальйон Української добровольчої армії зайшов в центр Великої Олександрівки. Велика Олександрівка, Херсонська область тепер під українським прапором. Десантники 46-ї бригади звільнили та взяли під свій контроль населений пункт Мала Олександрівка. Над даним селом майорить український стяг. Схоже, сили оборони хочуть іще більше ускладнити логістику правобережного угрупування росіян на Херсонщині. Українська добровольча армія наближається до Нової Каховки. Слава Україні! Новокахавчані, тримайтеся. Ми вже поруч. В цей же час на окупованих територіях люди не тільки повідомляють координати та переміщення росіян, а й лишають ось такі повідомлення для загарбників. Херсон – це Україна. Жовта стрічка працює. Навіть федеральним брехунам-пропагандистам не вдається приховати правду. Реальність все гучніше стукає до росіян. Мы на Херсонщине потеряли 17 населенных пунктов. Мы испытываем сейчас проблемы и на Лиманском направлении. Но... 17 населенных пунктов. Прямо тревожно, и это вежливо выражаюсь. Ще один контрнаступ Збройні сили України проводять на Сході і переходять із Харківської та Донецької областей у Луганську. Окупанти поспіхом формують нову лінію оборони, але бояться, що не втримують Сватове і Кремінну. Мы отступаем сейчас. Мы все переживаем из-за этого. У нас с 19 числа с 23 человек, у меня 7 человек осталось. Ждем. Люди нужны. Люди нужны. Это ресурс, который самый главный. Також рашисти чекають на свіжемобілізованих. Саме для цих чоловіків українські військові записують і публікують ось такі звернення. Ви нічого не змогли зробити нам зі всіми вашими ракетами, самолітами, кораблями. Тысячами танков, всей вашей так называемой профессиональной армии. Неужели вы думаете, что толпы плохо обученных, плохо вооруженных, так называемых мобилизированных, которых сюда пришлет ваш сумасшедший диктатор умирать, смогут что-то изменить после того, как мы уже 7 месяцев бьем вашу армию здесь? У вас нет ни единого шанса. Все, на что вы можете рассчитывать, это вот так вот стать удобрением для украинской земли. Вы так хотите этой земли, так вы в ней останетесь. Руслан Смещук, подробиці, телеканал Інтер, марафон єдиних новин.